І продовжуємо строїти свою ферму. Дивіться, що я думаю, що саме краще ми будемо робити. Будемо сіяти буряки. Подивіться, я бачу, тут є такий комбайн забавний. Звісно, тут потужність треба техніки 280 кінських сил, але це таке. Дивіться, ширина 64 метри. Тобто, ну єдине, що бункер тут дуже малесенький, 6,5 куба. Але от доволі швидко має збиратися сам буряк. Але перед цим треба ще гічку позбирати ось такою штукенцією. А сіяти бурячок сажалкою. Я то купив тоді сівалочку. Але нам треба буде в оренду взяти ще сажалку. Мабуть, зараз саме я цим почну займатися. Зараз глянемо, що у нас там по часу, чи підходящий, да, цукровий буряк. Саме зараз можна пробувати. Звісно, було би круто взяти таку, щоб зразу і не прийшлося це культивірувати. Я не знаю, чи вистачить мої гроші. Якщо ні, то підемо брати контракти. Зараз все поступово треба роздумати. Перш за все, треба нам сажалочка. І звісно, мабуть, тут цей же самий варіант, який в нас був. Бурячок тут є, є. Так, потрібно використовувати ПП. Не розумію, в чому різниця. А, ширина. Зрозумів. Орендуємо. Нам знову треба трактор орендувати. Сою я продам. Продам, коли там в нас червень місяць, здається, найпотужніша ціна. І ми тоді заробимо кучу грошей. Ну, не кучу, я там висчитував в районі 60 тисяч доларів. І тоді вже, я надіюсь, купимо нарешті собі трактора. 116 коників. Орендувати також. І треба ще нам культиватор. А який культиватор? Ну, це взагалі ні. 3 метри, 4 метри, цікаво. 5 метрів. 15, 15. Мабуть, я думаю, це буде найкраще. Звісно, потужності нам так нормальненько. Ні. Значить, беремо цього. Тут, звісно, нам треба розкидати вапно, але та штукенція 45 тисяч, брати її в оренду, потім ще вапно. Тоді не знаю, чи може попробувати все ж таки. Але давайте глянемо, воно, мабуть, коштує дуже багатенько. Так, це така штука, і що тут по потужностям? А знаєте, може візьмемо орендувати, що там, 2200? Давайте, давайте рискнемо, щоб в нас от все-таки максимальна врожайність була, все в оренду беремо. І, звісно ж, нам що потрібно? Мішки з вапном. Вапна треба зразу, от скажу, багато. Ого, щось вони так попадали. Ми нормально так затарилися на майже всі гроші планети. Зараз поступово будемо виконувати все. Звісно, мабуть, мені б ще одну трактор в оренду взяти, було б круто. Ось ця сівалочка, до речі, моя. Да, цікаво, так вийшло, що єдине, що моє, то я їм користуватись не буду. Почнемо, мабуть, перш з добрива. Так, передачі ті незручно перемикати. Я думаю, нам цього вапна і близько не вистачить. Потрібно буде ще брати вапно. Хоча 8-16 кубів. Це ж немало. У мене зразу виникають підозри, що трактору їхати тут занадто тяженько буде. А, давайте. Так, 8 кілометрів. Він, здається, має йти зі швидкістю 18. Ширину ми зменшити не можемо, зони розкидання. Ще дивіться, з горба йде. З горба біжить. Так, і як я знав, вапно йде досить швидко.
Дивіться, я вже це поле вже засипав. Їду зараз дозаправлюся найми та поставлю на наступному полі. І, мабуть, я візьму ще в оренду якогось трактора, тільки вже, мабуть, треба взяти якогось іншого. І буду я, мабуть, культивувати. Ну, типу, нам два трактори, звісно, не помішає. Так, що в нас тут по кониках? 70 коників, це дуже дряхло. Просто виходить, це найкращий варіант. Нема тут нічого кращого. Те, що краще, те набагато дорогше. Тому така наша. Чи взяти все-таки тут мотора поставити? Ні, та дивіться, 63 тисячі. А так 70 коників. Я нічого не зможу тягати. А такий вибір тракторів у новому фермі симулятор 25. Що ж, почнемо культивейшена. Треба було ще наперед груза купити. Ну, в принципі, все нормально йде. Довгенько трохи вірував я. Набагато швидше наймит розкидав вапно, ну це зрозуміло. Продуктивність різна. Але що це посіяно? Зараз я ставлю тут наймита. Все забираємо. Вапно треба десь вирузити. Все ж таки гроші коштує. Я думав, нам його не хватить. Але щось здається, тут змінили в грі. Біля дороги вставляти не можна, бо вкрадуть. Блін, давайте тут. Нормально. Так, треба повернути. Теж таки за вишні години нас списують гроші. Рядок нібито не піднімається. Да, і нам добре, вам би знову треба купувати. Тут без цього ніяк. Насіння. Мабуть, також насіння купимо. Бурячок. Дуже цікаво, яка ж буде врожайність. Ми будемо дуже довго мучитися над цим полем. Точніше. Ой. Чому так передок закидує? Нібито це було нормально. Тут я буду вже сіяти. Давайте, хай буде. Давайте я вимкну зразу лінії, хай показує.
А я не зрозумів, я щось зікласти треба. Думаю, щось не те. І йде дуже важко. Ми будемо зараз як посіяти. Я вирішив поставити, хай два наймити працюють, а я тут візьму два непоганих контрактики. Попробую перший раз каміння збирати, ніколи цим не зайнявся. Не займався. І так. І ще плюс дісковку ось таким трактором. Культивацію, точніше. Як я вже казав, ніколи цим не займався. Але виглядає цікаво. Тільки це завдання буде довго. Мені зараз якось треба буде ще прицепа притягнути сюди. Трактор не хоче вгору їхати. Я завершив культивацію. Зараз візьму ось цим трактором, мабуть. Так, культиватор повернуть. Мені ж більше нічого не треба. Вдається. Дивіться, я прикол не зрозумів. Я взяв завдання. Я не бачу до завдання. Трактор є, а де? А де культиватор? Не завдання, культивація на цьому John Deere. А може просто каміння повний цей прицепчик. І до речі, тут бачите шкалу, вона не відображається, як будто я не взяв завдання. Будемо зараз розбиратися. Так, де тут дорога? Речі, якщо до прицепа не під'їхати, то воно не висипає. Це, мабуть, єдиний прицеп, який можна їздити висипати. Це такі самоскиди. Їдемо сіяти наступне поле. Просто тако зараз кидаю трактора посеред поля аж назад і пішов спати. Все просто. Там і далі збираємо камінчики. 66%. Чомусь маленько. А контракт культивації доведеться, мабуть, відмінити, бо там немає культиватора. Я не знаю, як так взагалі може бути. 53 поле. До речі, скасовано. Зібрати. Треба нажати мінус. Так, да, пішли в мінус. А що я зроблю? Це такий бажок. Бажок гри. Фактично виконав контракт. Зараз це завести треба. А куди його викинути? Не покаже. Ні, все, зібрати, завершено. Прикольно, а я наукові ще треба вести. Взагалі можна було і не висипати. Зараз я беру в оренду каточка і буду каткувати. Єдине, що я от пробував з тим каткуванням, є нюанси, не завжди воно все виходить. Катки в оренду, орендувати, так, типу... Бур'яни воно то не повністю знищує. І взагалі на одному полі мене взагалі якось не знищувало. Тобто просто бонус 5% і на цьому все.
Так, давайте навіть зараз бур'ян. Ну, пише бур'ян росте, так? Тут же немає. Але бачите, от посередині проскакає. Я от не розумію чому. Ось тут, а по центру. Це весь час будуть такі полоси бур'яну. Ну, їх можна типу трактором потім задавити. Колесами просто. Я не сильно розумію, де ці полоси беруться. Саме десь по центру. Так, завершуємо. Завершилися катування. Можна повертати там частину техніки. У мене ж все тут так. Це не повертаємо, бо треба перш повернаємо одного трактора. Один хай буде. Повернемо. Повернемо. Ай-яй-яй. Нам ще треба буде розкидати добриво, але це треба зробити. От треба, щоб пройшов місяць там якийсь час. Так, відспалися ми один місяць, зараз нас квіт. Дивіться, і бур'яни все-таки гніздо в нас тут є, бачите? От я не знаю, це якийсь баг. Чіткі лінії. Але ми їх затопчемо колесами. Так, до речі, тут аскідони такі непогані. Але не на наші гроші. Треба розсипати добриво. І тоді вже ждати самого врожаю. Ну і треба колесом затоптати зараз, мабуть, перше. Ці сліди заберемо. Бачите, воно забирається, поки буряк ще на ранній стадії росту. Чому вони такі широкі виходять? По два рази треба проходитися. Там є, тут нема. Це теж, мабуть, такий баг. Так, як ніби то більш-менш так подавив колесами ці бур'яни. То там де-не-де позавишалися, тут без цього нікуди. Зараз весь до найми розсипає добриво. І в нас тут просто буде максимальна врожайність. Якусь сап. І залишиться все оце зібрати. Я думаю, буде тут прям дуже багатько роботи, яка буде вже в наступному відео, бо просто це відео не влізе. Дякую всім за перегляд і всім до побачення.